Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Приїхали до мене мої магнолії Yellow Beard і Дженні. Буду сьогодні їх висаджувати і також буду показувати вам розпаковочку орхідейок, які до мене приїхали. Ну, на відео у нас все робиться швидко і швидко, і вуаля, магнолії вже посаджені. Коло них у мене півонії, пам'ятаєте, я вам їх показувала, вони тільки-тільки витикались, а зараз вже такі величенькі. Також ось ця штамбова така ничаста ялиця, вона зимою постраждала, коли був гололід, а зараз вже відійшла і така красуня, нарощує свої гілочки. Також жовтенький нарцис відкрився вже, чималенько в мене їх тут, кущиків. Також ось такі ранні тюльпанчики. Тут теж ось такий красунчик цікавий красується. Я навіть не встигаю стежити, не впізнаю зранку свою клумбу. Дуже так швидко в цьому році все розвивається, росте. І вже і тюльпанчики величенькі, і навіть теж вони розквітають. І показувала вам недавно ось такий мишиний гіацинт, його називають мускарі. Тільки-тільки він там виднілись його бутончики, а зараз уже, ну це ще не повний розпуск, він тільки починає, але вже дуже багато квітів. У мене у минулому році я ще посадила блакитного кольору. От він теж різновиди має різні. А це капуста, як я називала. Ну, він має назву, ця квіточка бадан. Рожеві такі гарненькі фонарики, бачите, свої порозкривали. Якщо придивитися до квіточки, то вона такими малесенькими фонариками яскравими, рожевими, дуже гарно. Тут і примула, і ще й півонія теж, і лаванда. Наросло трошки квітів, це самі по собі посіялись квіточки. От, це рожевий морозник, я вам його показувала, але він зараз уже такий величенький кущик, і цей бордовий теж почав росточки давати ще з землі. І бачите, не дві квіточки буде, а ще бачу, висять бутони, будуть іще квіти. Порадує розпуском іще. Ну і нарцис теж. Я вам показувала, коли він тільки починав, буквально пару днів назад. А зараз уже повний розпуск такий. Дуже ніжна і гарна квіточка, пелюсточки, як така папіросна бумага. Ну і колір неймовірний. І тут моя магнолія уже в повному розпуску. Ми з вами спостерігали, як вона поступово розкривала свої гарні бутони, квіти. Зараз уже всі бутони розкриті, навіть уже деякі і скидають пелюсточки свої. І вже вона все, що мала, все відкрила. Такі теж ніжні бутони з рожевою серединкою. І бачите, яка в неї там всередині краса. Цікаві квіти, така форма шедевральна. Аромат насичений, красуня. А тепер приступимо до орхідейної розпаковки. Отримала я ось таку коробочку, не маленька вона,
але тут замовлення із двох заказів. І тому вона така чималенька. Від Наталії Голубенко посилочка. Мох заказала. Сухий мох тут. І ось такий пакуночок. Дивіться, метелик. Подарунок. Такий гарненький. Є. І зараз швиденько розпакуємо і покажу вам, що в мене тут є. Зараз ще ночі холодні, тому трошки такий утеплювач ще орхідейкам потрібен. Мінусової температури немає, але все ж таки трошечки їх треба ще гортати, щоб вони не замерзли. Так, і тут останні штрихи. І ось посилочка відкрита. Два пакуночки, як я казала, від двох замовлень, дві поставочки. І будемо дивитися, що ж до мене приїхало. Так, в цій посилочці у мене орхідейки всі розміром 2,5. Я заказала деякі, продублювала собі орхідейки, а деяких у мене ще не було орхідейок. Так, це в нас орхідейка, мабуть, цього Diamond. Наступна від Мікі Ice Cube. Це моя перша орхідейка, такої я собі ще не замовляла. Сого Diamond у мене є, але вона така, стан у неї задовільний. Наступна в нас Фангмей Ехот. Гарненький жовтий метеличок. І ще одна в розмірі 2,5. Це в нас Spot Leopard. Теж в мене така є, і я собі замовила дубль. Дуже вона мені подобається. І малючок ще один приїхав. Забула я за нього. Так. Цей малючок я замовляла. Так, хто це в мене такий? Так, написано рослинка Абель НСК. А я її не замовляла. У мене повинно бути The Queen і Anna Beach. Ну, добре. Зараз подивимося наступний пакуночок. В принципі, Абель – це дуже гарний пілор жовтого кольору. У мене його немає. Ну, я його не замовляла. Ну, можливо, щось переплутали. Так, в цій посилочці у мене Ірен Добкін. Була в мене така рослинка в колекції, і я її втратила. Ну, і захотіла собі поновити знову. Гарна якість. Та якість, яка в мене була рік назад, то була така, знаєте, з жовтими листочками не дуже. І я в зимовий період замовляла, то рослинка не вижила. Так, це далі в мене бігліпчик Salmon. Дуже класний бігліп. Гарного кольору він. Красунчик. І малесенька квіточка ще остання. Це розмір 1,7.
Розмір 1,7. Це від Соня Anna Beach. Так, це правильно все, але ж The Queen немає. Ну, нічого, будемо виясняти. Дуже, дивіться, який гарнесенький кущик. Класні рослинки, класна якість. Я в захваті. Будемо давати їм попити. Зараз проведемо деякі маніпуляції. Хочу запропонувати ось такі півлітрові стакани довгі. Дуже добре рослинки витягуються із своїх транспортувальних стаканчиків. І мені подобаються ці стакани, тому що вони дуже добре тримають розетку. І листя в них не звисає. За счет того, що довгий стаканчик, листочки там тримаються вкупі і ось так. Хоча тургор тут гарний, але все ж таки листям, я думаю, комфортно в такому стані. Так, чудово. Ще стаканчика одного не хватило, зараз знайдемо. Сухенький мох. Це добре. Так і повинно бути. І для цих малючків теж підберу зараз поменше стаканчики. Витягувати, мабуть, я їх не буду. Отак от поки що. Дуже маленька розетка. А розпушувати нічого не хочу, тому що спочатку треба цей мох, щоб він був вологий, а потім тільки його розпушувати. Препарат HB101. Так, і в кожну орхідейку потрошку додам води.